Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 31 жовтня, останній день жовтня. Зараз у батьків, як бачите, у нас тая моститься до сих пор, тая корме. Це наша рябушка. Сьогодні планував їх каструвати, але Женика визвали на шабашку. Женик поїхав на шабашку, батьки на роботу. Ну, суть не в этом. Получається, я поки що вдома сам, самому трошки незручно каструвати. Домовили з Женіком завтра покастрируємо вечором. Обіцяв вчора відео вилажував трохи, обіцяв сьогодні каструвати, але сьогодні четвертий день, Женик трохи зайнятий, батьки теж. Поэтому будемо каструвати завтра. П'ятий день теж непогано. Завтра там люди писали коментарі, що цікавить відео про кастрацію, завтра обов'язково зніму. В принципі, на сьогодні все. Таке коротеньке відео про те, що ми прокололи на 15-й день залізо нашим бойцям. Всім гарного перегляду, всім мирного неба над головою. Пишемо коментарі, ставимо лайки, всім удачі. Друзі, всім доброго вечора. Ми з України, 5:30, 20 минут 6-го, 31:10. Всі рябки щось лазять. Так, тут наші горобці почали вечеряти чи підвечерювати. От. Кушають, молодці. От. Дають пацицькі мамки. Ну, це не наші сьогоднішні клієнти. Сьогоднішні наші клієнти, ось все вони. Получається, ми зараз їм будемо колоти залізо. Сьогодні їм 15-й день. Получається, вони 16-го народжені. 15-й день. Зараз проколем суфіровітом. І, в принципі, на сьогодні завдання все. Планував сьогодні каструвати цих кабанців, але скажімо так, не будемо, тому що нема нікого вдома, Женик на шабашки, батьки на роботі, по суті нема з ким каструвати. Можна було, звісно, самому, але це трошки, скажімо так, незручно буде самому. Воно, бачу, пропустив один хвост, як купірували, і нічого страшного. Подивимося, що воно. Цвинка вроді корме. Зараз беру суфіровіт, шприц, там з приводу, скажімо так, відкритої банки, він стояв відкритий, але я відкривав його, коли відлучав цих предыдущих поросят. Воно пройшло там два тижні образно. Зараз піду ще одну банку візьму, бо тут не хватить. Ну і далі продовжимо. Все, успокоїлася свинка. Коротше, почав тим колоть желізо. Ця як підняла хай, подорвалась тут. Хорошо, що станку так би випрямила. Так, прокололи ми кабанців. Ця я теж гав-гав, але слава Богу. Прокололи, не кусала, не кидалась, то обично лягай, Люсь, лягай. Обично кидається. Ну все, мать, все. Поки не буду тероризувати. Получається, сьогодні 15-й день, вони народились 16-го. Їм 15 днів, по-моєму, 16-го ранком рано. Да, по-моему, 4 ранку вона почала проситись. Рано вранці 16-го. Намічав їх маркером обичним, як завжди, зеленого кольору. Так, виходить, пару днів назад, може дня 2-3, ранком батьки прийшли, мінус одне порося. Я був на роботі, я вам не можу сказати, але коли ота повинна була поросити, я тут знаходився, вона, коротше, буснула порося одне. Його водило, клинило. Скажімо так, чи в кормушки. Ну, коротше, якось зацепило, воно вдарилось, водило, крутило, наблюдали, вроді воно почало нормально себе почувати, відходити. Зараз вляжеться. Лягай. Почало відходити. Так, зараз хай вляжеться, підемо сюди поки. Цих будемо завтра каструвати. Вроді корме, вроді все добре. Пайку трохи збільшили.
Все добре. Облягайся вже. Вроді їдять, такі трошки разнобойні. Є риженькі, є білі чисто, є з п'ятнами. Ну, коротше, нормальні поросята, дай Бог, все буде добре. Завтра скаструємо і все буде нормально, дай Бог. Ото що одному кабанчику провтикали хвостку перший, буде, скажімо так, відлічатися від всіх. Дивіться, вона не це його, ще не лягла. Четвертий день, свинка в туалет ходить по великому і по маленькому. Все нормально, слава Богу. Температури не було, з апетитом все хорошо. В принципі, займаємося. По цим поросятам проколов по 5 кубиків суйфоровіта. 15-й день, відлучка вже там, як буде відлучка, будемо також колоти залізо. Ну, поросятка тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, все буде добре. Тут у нас зараз 7 кабанчиків і 3 свинки, здається. Так що, Тирси наїлась, кашля. З цих кабанчиків вже люди позвонили, там 6 кабанчиків забронювали. Ну і один кабанчик ще поки тут є, свинки, ну, під питанням, але, скоріш за все, ми їх залишимо собі. Так що таке коротеньке відео, бистренько приїхав, все поправлявся, приїхав тут, проколов. Будемо їхати додому. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.